2014 році, коли я перебував на посаді міністра інфраструктури в першому уряді Арсенія Яценюка, ми ініціювали такі ж законопроекти, які теж розглядалися в сесійній залі і не знайшли підтримки. І сьогодні було показово, що два роки по тому фракція «Батьківщини», фракція «Самопомічі», які з усіх екранів, з численних ток-шоу, під які сценарії, на яких під них розробляються, розказують, як вони піклуються за своїх громадян, як вони захищають Україну, що вони є лише єдині патріоти, а коли приходить питання до голосування, вони жодного голосу не дають, ще не знаходять якісь відмовки. Як і тоді, два роки тому, не проголосувала фракція «Батьківщини». І це знов доводить нам, що у стінах Верховної Ради існує лобі, яке відстоює інтереси перевізників, які нищать наші дороги. Попереднім урядом Яценюка було закумульовано понад 19 мільярдів гривень, які в цьому році будуть направлені на ремонт наших доріг. Можна виділяти і 19 трильйонів. Але коли в країні не буде відповідальності за перевантаження, ми жодним чином не відновимо інфраструктуру України. І тому цими законопроектами 4660, 4661 збільшується відповідальність перевізників за нищення наших доріг, а по-друге, збільшується коло осіб, які відповідальні. Тому що і власники вантажу, які відгружають по 60-80 тонн, вони знають і вони врешті-решт заохочують перевізників до порушення чинного законодавства. І взагалі у нас в країні повинно відновитися право і за порушення законодавства повинна відновитися відповідальність. Тому всі ті, які ратують за відновлення інфраструктури, за те і лементували в ефірах про те, що уряд нічого не робить на відновлення інфраструктури, будь ласка, голосуйте і захищайте наші дороги. Тому ми звертаємося до наших колег з профільного комітету завтра розглянути ці законопроекти як невідкладні і в четвер повернутися до голосування. І врешті-решт тоді країна побачить своїх героїв і свої імена. І всі будуть пам'ятати, коли ви в'їжджаєте своєю машиною в яму, яку не заасфальтували, і яка збільшується кожен раз, тому що відсутній ваговий контроль, подякуйте цим героям.